Наближалося Різдво 1970 року. Відчувши, що це останнє Різдво, преподобний Амфілохій влаштував велике торжество для всіх рідних, близьких і односельчан. Влітку цього ж року з отцем траплялись дивні приступи. Пізніше стало відомо, що йому кілька разів підсипали отруту. Останнім випробуванням для старця, відповідно до церковної версії, стала підіслана до нього послушниця Ганна, співробітниця Київського музею атеїзму. Працюючи на кухні, вона підсипала монахові в їжу отруту у великій кількості. Було прихильників багато в нього, було ворогів. Там, можна сказати, правду його отруїли. Така була монашка заслана із Києва. Дали йому в їдло. Померли, поховали його по чаю. 1 січня 1971 року Амфілохія не стало, йому було 77. Тисячі мирян з'їхались на його похорон, а через 31 рік, 22 квітня 2002 року, його святі мощі були знайдені нетлінними. Пані Анна все це бачила. Жінка розповідає, тіло розкопаного святого старця було таким, неначе його поховали тільки вчора. Слухайте, як його достали, приїжджає до нас сюди, до мене і до мами, і нас беруть у машину і везуть, тієї ночі достали, оце Амфілохія з ями достали. І ми туди поїхали. Як ми поїхали, то його вже поставили з Таміці, взяли його в Тройцівський монастир і тут його поставили під стіну. Відкрили все. І те, що воно було нараджене тут, як його нараджували, то він так і в тому всьому був. О, всьому нічого, не було нетліне все. Але лице, тільки лоба нам також, до лоба відкрили, і лоба, ми ще, каже, мама каже, поцілую, я ще поцілую, і я поцілувала, і все. Рішенням Священного Синоду Української Православної Церкви 12 травня 2002 року Амфілохія урочисто канонізували як преподобного Амфілохія Почаївського. Мощі святого відкриті для поклоніння в храмі Іова Почаївського у Почаївській лаврі.